ви допомагаєте чи створюєте проблеми, як наші люди до соцзахисту ходили? Велика набережна 9. Як тепер дістатися до пенсійного фонду пенсіонерам з віддалених районів міста? Шайби на будь-який смак. Кременчук і білий барс. Хто кого? Вітаю щиро громаду міста. Четвер, 11 лютого на календарі. Інформаційна служба телекомпанії «Візит» готова інформувати. Найперше інформуємо вас про те, що нашими останніми журналістськими розслідуваннями, як то про тарифи чи аферу у спортшколі номер 2, чи про владних проплачених дописувачів-ботів, які хвалять нашого мера аж із Волгограду, ми, певне, дуже і дуже розворушили таки, як то у народі кажуть, осине гніздо. Бо, як вважаємо, вже отримали відповідь. І відповідь ця сувора. Як розуміємо, нашій телекомпанії знов і вкотре оголосили війну. Перший наступ ми побачили вчора, зненацька і у повній темряві. На початку 6-ї вечора кілька осіб певної організації забажали відключення кількох каналів, пригрозивши на, зважте, провладну камеру. Якщо телеканал «Візит» не виконує вимоги, будемо діяти, мабуть, більш радикально. Ну, в рамках... Дивно, але прохання відключити у Кременчуці певні канали, як проросійські, підписав голова ГО «Традиція і порядок» пан Богдан Ходаковський. Хоча сам у своїх інтерв'ю ще недавно ратував і про свободу слова, і про свободу вибору. Я можу виступити і на Нюсвані, Зіку, і на 112, і на будь-якій платформі, яка діє в Україні, які дивляться українці і читають українці. На яких проросійських каналах був і виступав сам пан Ходаковський, про це можна запросто дізнатися з інтернет-мереж, ми про це далі не будемо. А от що цікаво, в унісон з вчорашнім нічним явленням реакційно налаштованих осіб у соцмережах кременчужан почали з'являтися ще й певного змісту статті про візит. А блискавично створений сюжет муніципального ТБ швидко почали постити у соцмережах ні, вже не боти, а працівники самого КТРК, як по команді. Що буде далі із таким розхитуванням ситуації, подивимось. Проте припиняти розслідування, ну ось, приміром, щодо тої ж дитячої спортивної школи номер 2 і її екс-директора Віктора Кобзистого, ніхто не збирається. Наші журналісти паралельно зі слідством дізнаються подробиці нечуваної оборудки на кременчуцьких дітях і вже готові довести вам новини з сьогоднішнього судового засідання. Чисто по-людськи. Якщо ці недоліки навіть існували до приходу позивача на роботу на посаду директора, ви зателефонували Мазуру і сказали про те, що Олександр Іванович, але ці недоліки існували і раніше. Коли він вже зачитав цей наказ, і я дізналася про це звільнення, я йому сказала, що він зробив велику помилку. Сьогодні в автозаводському суді продовжили розгляд справи про звільнення з посади екс-директора дитячо-юнацько-спортивної школи номер 2. Віктор Кобзистий позивається до управління молоді та спорту та, власне, на самуддю США номер 2 і вимагає скасувати наказ про звільнення, поновити його на роботі та стягнути моральну шкоду і середню заробітну плату за час вимушеного прогулу. Ми вже неодноразово розповідали, як відбулось звільнення Віктора Кобзистого, влаштоване привселюдно під прицілом відеокамер мерського телебачення. Офіційно у вину екс-очільнику спортивної школи ставлять результати аудиторської перевірки виконкому, яка знайшла порушення. Сам Віктор Кобзистий переконаний, перевірку владники влаштували спеціально після обнародування ним факту корупційних схем, коли за ремонт вікон у школі проплатили двічі. На це засідання викликали свідків головного бухгалтера ДЮСШ номер 2 Валентину Котелевську та представників внутрішнього контролю та аудиту, які, власне, і проводили перевірку. Якщо головну бухгалтерку допитали, то працівники виконкому чомусь до суду не дійшли. На останньому засіданні повістка була особисто вручена керівнику, і на сьогодні я не готовий відповісти на це питання. Мені особисто невідомо. Якщо не прибудуть свідки, вони будуть або доставлені приводом через органи внутрішніх справ, якщо ви не забезпечите, не проконтролюєте їх ЄЛ. Це зрозуміло. Так. Сьогоднішнє засідання відбулось без адвокатки. Олена Олов'ятенко, яка, до речі, за її ж словами, представляє позивача безкоштовно через резонанс справи, не змогла з'явитись, тож на засіданні 11 лютого Віктор Кобзистий представляв себе сам.
Відтак відповідачі клопотали про перенесення. Втім, суддя Нестеренко задовольнив це клопотання лише частково, адже вирішив таки заслухати, що розповість головна бухгалтерка. Неодноразово давала поради, і особливо ті поради стосовно віднесення груп за оплатою праці, стосовно того, що не відшкодовують нам орендарі. Я навіть сама з Олександром Івановичем питалася про це говорити, але це тобто все з Мазуром, і так. Ті, що питання, ті, які стосуються іменно управління молоді та спорту, про присвоєння віднесення шкіл до груп за оплатою праці. Але це все ігнорувалося. Ми не могли нічого тут вдіяти. Сторона управління молоді і спорту стоїть на своєму. Було одноразове грубе порушення, за яке чомусь дали не дисциплінарне покарання, а миттєве звільнення. Закидають кобзистому і захмарні премії працівникам у 2000 гривень, і списаний без процедури прозоро металобрухт, і прийом на роботу тренера без вищої фізичної освіти, хоча на минулих засіданнях виявилось, так само робив і старий новий очільник Станіслав Шаляпін. Але його не звільнили і навіть не покарали. Щодо списання штанги і спортивного тренажеру, Валентина Котилевська сказала наступне. Ми придержувалися повністю порядку списання. Про рішення, яке існувало, пілотний проєкт, ми дізналися вже під час перевірки. Нам таке рішення доведено не було, ми його саме не дізнались про нього. Знали тільки, коли була перевірка, що ми повинні були згідно цього рішення через Прозоро продавати. Серед інших порушень Віктор Кобзистий нібито взяв на роботу комірника, а цієї посади у штатному розписі не було. Був внутрішній наказ по школі про заміну, так як у нас в штатному розписі була посада водія. Автобус ми не придбали, водій нам був не потрібний. Місто водія внутрішнім наказом було прийнято рішення прийняти комірника внутрішнім наказом. Найбільш цікавий пункт – проблема із орендою приміщення. З 2016 року у ДЮСШ номер 2 розміщено бухгалтерію управління молоді та спорту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Віктора Кобзистого найняли на роботу у 2017-го. Як сам говорить, нібито неодноразово звертався до управління з проханням укласти договір про оренду приміщення. Такий, до речі, уклали, але вже після звільнення директора. Як повідомила Валентина Котилевська, їй невідомо, за чиїм наказом централізована бухгалтерія в'їхала до ДЮСШ. Але було б дивно, що бухгалтерія управління в'їхала самостійно, і очільник управління, на той час це Олександр Мазур, про те ні сном, ні духом. Февраль 2016 року, коли заїхала централізована бухгалтерія управління молоді і спорту в приміщення ДЮСШ-2, що вам сказали, на якому основанні вони заїхали? Ну от мені, наприклад, Мазур говорив о тому, що в рамках одної галузі ти не розбираєшся, ти взагалі молодий директор, що ти тут розказуєш. Ви, як головний бухгалтер, спросили у Шаляпіна, на той момент ваш директор, у Мазура, як начальника управління молоді спорту, який свою бухгалтерію виселив з исполкома і переселив к вам. На якому основанні вони заїхали? І скажіть, будь ласка, ви могли закрити кабінети, визвати поліцію? Я займаюся бухгалтерським обліком, хто заїхав. Потім я дізналася, що у нас знаходиться на поверсі ця централізована бухгалтерія. Про те, що вона там буде, мене ніхто не повідомляв, ніхто мене про це не запитував. Листа про те, що я обрахувала орендовану площу для управління міського майна, також мені ніхто не надавав. Наступне засідання у цій справі, де питань більше, аніж відповідей, призначили на 23 лютого. Сумну новину із неспортивної маємо повідомити далі. Сьогодні перестало битися серце заслуженого тренера України з боксу Олександра Степановича Гайдая. Прощання з легендою кременчуцького спорту відбудеться завтра, 12 лютого, об 11 годині за адресою вулиця Небесної, сотні 54. Телекомпанія «Візит» часто співпрацювала із Олександром Гайдаєм. Десятки разів він був героєм наших спортивних сюжетів, відтак і ми, і газета «Програма Плюс». Висловлюємо глибокі і щирі співчуття рідним і близьким цієї чудової людини. Світла пам'ять! Ідемо далі. Як ми вже повідомляли, кременчуцький нардеп, трудівник Юрій Шаповалов
Ще із не однією сотнею своїх таких же колег нещодавно потрапив до переліку прогульників. Ну, а вже сьогодні стало відомо, скільки наш державний бюджет заощадив на таких, як Нероба Юрій Анатолійович. Зокрема, як пишуть активісти руху «Чесно», народні депутати за своє прогульництво не отримали майже 40 мільйонів гривень. За час роботи Верховної Ради 9-го скликання 235 народних депутатів позбавили виплат через їхню неучасть у голосуваннях без поважних причин. І перше місце за кількістю прогулів саме у партії «За майбутнє». А як відомо, пан Шаповалов є членом депутатської групи саме цієї партії. Як порахували активісти «Чесно», 92% нардепів від «За майбутнє» не брали участі у голосуваннях у стінах Верховної Ради. У топі депутатів НЕРОБ ось він у всій своїй красі наш фіолетовий народний обранець Юрій Шаповалов. Але це йдеться не про зарплату нардепів, а про відшкодування витрат, пов'язаних із виконанням депутатських повноважень. Загалом ще раз зазначимо, йдеться про суму майже 40 мільйонів гривень. Ось така сумна економія буквально за трохи більше, ніж півроку на нардепах-прогульниках. Рух «Чесно» наголошує, що неучасть депутата у роботі парламенту без поважних причин свідчить про невиконання ним обов'язків, покладених на нього виборцями. З огляду на це, позитивний, на перший погляд, ефект від заощадження коштів на прогульниках не має підміняти реальну мету – мінімізувати прогульництво серед народних обранців. Ідемо далі. У кожному підрозділі поліції України встановлять систему відеомоніторингу. Камери мають фіксувати кожен крок правоохоронців. Таке нововведення анонсує офіційний сайт поліції області, цитуючи голову Нацполіції України Ігоря Клименка. Повідомляють, що такий відеоконтроль має сприяти попередженню неналежної поведінки працівників поліції щодо затриманих чи відвідувачів і водночас захищати самих поліціянтів від можливих провокацій. А ось у Кременчуці шахраї продовжують вводити в оману чесних мешканців. 17 тисяч гривень безслідно розчинилися у кишенях невідомої жінки, яка, обіцяючи додаткові мегабайти для інтернету, привласнила кошти. Про шахрайство повідомив ошуканий 40-річний кременчужанин. І це тільки один із цілої низки випадків. Інша актуальна інформація – коротко далі. Персональні дані кременчужанки використали для оформлення кредиту на 3,5 тисячі гривень. Майже на таку ж суму ошукали і мешканця сусідніх горішніх Плавнів. Чоловік, купуючи через інтернет автогуму, залишився і без очікуваного придбання, і без коштів. Аби не потрапити на гачок до шахраїв, людей закликають перевіряти надійність сайтів та продавців і не пускати на поріг незнайомців. Пильні кременчужани не дали поцупити дроти викликом поліції. Приїхавши на місце, патрульні помітили пошкоджений кабель і чоловіка, що відразу спробував накивати п'ятами. Відбувалося все вночі по вулиці Мічуріна. Затриманого передали слідчим. ДТП сьогодні по обіді ускладнило рух на перехресті вулиць Лікаря Богаєвського та Троїцької. Автівки зазнали механічних пошкоджень. Зимовий сезон травмування кременчужан триває. Попередньої доби до травмпункту лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька за допомогою звернулося 18 осіб, і 6 з них отримали травму саме через ожеледицю. Станом на 14-ту годину дня сьогоднішнього невдало підсковзнувся ще один мешканець міста. Медики нагадують, під час ожеледиці краще не тримати руки у кишенях, адже це підвищує ризик, підсковзнувшись, втратити рівновагу і отримати перелом. Зменшити ризик падіння на непосипаних ділянках допоможе і зручне взуття. На головних автошляхах міста розчистили ливнівки. Від снігу та льоду решітки зливової каналізації звільняли працівники ШРБУ. Зокрема, бригади працювали по проспекту Лесі Українки, проспекту Свободи, вулиці Перемоги, Київській, Ярмарковій та Першотравневій. Вантажівку розвернуло на слизькій дорозі. Ситуація мала місце поблизу села Ялинці Кременчуцького району. Як повідомляють очевидці, у одній із соцмереж фура не ввійшла у поворот. Вантажівку довелося витягати трактором.
Через погіршення погодних умов з 13 години 11 лютого запроваджено обмеження руху для великовантажного та великогабаритного транспорту на дорогах М03 Київ-Харків та Н08 Бориспіль-Маріуполь у напрямку Києва. Водіїв прохають за можливості відмовитися від подорожей, а шоферам вантажівок пропонують припаркуватися поблизу об'єктів сервісу чи спеціально відведених місць, щоб не заважати роботі снігоприбиральної техніки. Спеціальні майданчики для зупинки транспорту нанесено на електронну мапу. На місцевих і державних автошляхах області нині працюють понад 90 спецмашин. Чи знаєте ви, що таке когнітивний дисонанс? Психологи означають таким словосполученням внутрішнє нерозуміння, яке виникає при зіткненні у свідомості людини якихось суперечливих знань, ідей або переконань. От, приміром, ви переконані, що установа під назвою «соцзахист» так і називається, бо має захищати певні верстви населення. А насправді, йдучи туди за захистом і допомогою, ви стикаєтеся із перешкодами, перепонами, обмеженнями, непорозуміннями. Причому просто із порога. До наших журналістів звернулася кременчужанин Сергій з молодою дружиною. Молода дружина його пересувається на інвалідному візочку. І нині, щоразу, коли їм потрібно потрапити на прийом до соцпрацівника, вони змушені оформляти усі документи на вулиці. І під дощем, і під снігом, і на морозі. Наша знімальна група, звичайно, виїхала на скаргу і дуже хочеться сподіватися, після нашого наступного сюжету подібних проблем більше не виникатиме. Работники тут работают очень хорошие, очень внимательные. Сколько мы раз обращались, всегда посоветуют. Даже в других городах такого не встречали. Ну, а вот попадание в данное административное здание для нас проблема. Вход, который для инвалидов, почему-то замурован. Надо. Да, конечно. На наглухо зачинений вхід, через який люди на інвалідних візочках можуть потрапити до управління соцзахисту Автозаводського району, кременчужанин Сергій із дружиною Наталією наштовхнулись і цього дня. Що означає, знов доведеться усі питання вирішувати просто неба і просто на порозі соціальної установи. Зроблений спеціальний вхід для того, щоб інваліди-колясочники могли заїхати. Ну, як бачите, їх зараз не приймають. Ну, півгода точно. И каждый раз приходится документы оформлять. Дождь, ну вы видите, сейчас сырая погода. Это хорошо, что благо мороза нету. Дождь, снег, без разницы, все на улице. Документы мочатся, падают, восстанавливать их немножко проблематично, скажем так, потому что я сам не могу их восстановить, а везде возить жену. Тут же дело в том, что даже по такой погоде таких людей мерзнут ноги. Это очень большая проблема. І стояти на вулиці і приймати на вулиці навіть 10 хвилин – це дуже велика проблема. До слова, Наталя – інвалід першої групи. До фахівців управління родини розповідає, їздить вже практично рік. Така вже процедура оформлення нового інвалідного візочка. І до цього у подружжя нарікань жодних. Але ось із початком карантину змушені терпіти чималі незручності. Літом були, то тут було ще відкрито, а оце… У нас народився маленький синочок, і нам треба а, буде... А, вона ще беременна да. Беременна, я говорю, після беременності. Я після Кесарева, і ну, тяжко переносити таку дорогу, а зайти я не можу. Ну, а поки ми розмовляли із подружжям, попри те, що вже розпочалась обідня перерва, до нас на вулицю вийшли відразу двоє працівників управління. Пускаємо в фойє приміщення, де немає ступеньок. Як на колясці, як заїхати? Ну, тут немає, тут нормальний доступ. А зараз от інвалід на колясці? Як зараз? Вона приїхала оформляти документи. Як їй заїхати до вас всередину? Ну, будь ласка, ось сюди заїжджає особа і все. Як коляска заїде сюди? А чого вона не заїде? Спробуємо. Ну, вже заїжджали. Ну, давайте запустимо. Ну, не будемо слідчі експерименти проводити. І експеримент той навряд чи б виявився вдалим. Адже якщо навіть інвалідний візочок у ці двері і проїхав, то далі, буквально на вході, людина із обмеженими фізичними можливостями наштовхнулась би на східці. Певно, швидко це зрозумівши, працівники управління соцзахисту відразу змінили риторику і почали запевняти, що за першим же проханням вхід для відвідувачів на візочках без жодних проблем відчиняють. Він не зачинений.
Так а чому цей люди вхід, не можуть зайти? Цей вхід відкривається по вимозі особи з інвалідністю. Так ось, ви ж не відкриваєте? Ми вперше бачимо, що люди приїхали. Якщо зараз необхідно до нас зайти і щось оформити, ми, будь ласка, відкриваємо. Запусти час, як цей механізм діє. Ну, зараз зробимо, звичайно, без проблем. Дійсно, і ключі, і відповідальність за відкриття ще одного входу до установи негайно знайшлися. От лише якщо одну перешкоду нібито усунули, то тут же взялись долати ще і іншу – нерозчищену та досить слизьку дорогу на підході до пандусу. Як його проїхати? Я що, це місто повинен бігати? Як його проїхати? Це місто прибирає. Просто ви поїхали. Это благо, что ясно. А есть люди, которые сами. Или бабушка, там, дедушка, да. Ну, что у них? Я же не всегда могу с ними. Ветчины во дворе. Заезжайте. Заедут. Наша выбрана. Это наша территория. А тут, ви ж бачите, як він заїжджає. Ну, це нормально. Це не тут. Зараз вас просто не приймемо, бо зараз обідня перерва. А так, будь ласка, все це працює, все має бути. Але не можна почекати. Ось, дивіться, це місто прибирає. Ну, тут, тут ніхто. Що ви туди? Ви подивіться, як під'їхати сюди. Отож. Хто должен прибирати? Я? Ось, ну, дивіться, це я прибирав. Це я. Отут я посипав. Будь ласка, і солью, і піском, і всім. Ми одного за тиждень можемо прийняти інваліда, ви розумієте? Ви кажете одного, бо до вас і не йдуть, бо розумієте, що от з такими проблемами будуть. Міський конком пускають людей? Ні. Ну. А до нас це пускають? Так у вас ж ця установа соціальна, як це? Так карантин скрізь. Так можна перекривати з карантином вдома. Щодо Сергія та Наталії, то не без втручання наших журналістів. Цього разу оформляти документи на вулиці їм вже не довелось. Подружжя прийняли усередині установи, навіть попри те, що вже розпочалась обідня перерва. А ось вже керівництво управління соцзахисту усіх своїх відвідувачів взялось запевняти. Подібний прикрий випадок – то випадковість. Сидить черговий, спеціалісти спускаються, засоби дезінфекції, все як має бути. Здійснюється прийом в порядку черги. Так само особи з інвалідністю запускаються через спеціально відведений пандус, приїжджають сюди. А якщо от інвалід сам приїхав на колясці сам, як його покликати? Телефони. У нас є, скажімо так, по кожному напрямку роботи є мобільні телефони і спеціалісти. Звичайно, телефонує. Спеціаліст може вийти туди, наприклад, нема потреби, як такої. Це мова йде, якщо необхідно заповнювати якісь таки документів, от як зараз. То, що заборонено, такого неприпустимо. Це особи з інвалідністю, це наш пріоритет у нашій роботі, в першу чергу. А тому це навіть сумнівів не може бути ніяких. А коли карантин закінчиться, дай Бог. Дай Бог. Просто чому до таких методів дійшли? Ну, це все люди, це все клієнт, ну, скажімо так, наші отримувачі допомог. І що відкриваємо відразу два входи, звичайно, ми не можемо одночасно контролювати поток людей. Починається скупчення і порушення карантинних умов. А можливо, ще краще, аби для людей на візочках на час карантину на дверях будівлі облаштували ту ж таки кнопку виклику, після натискання якої і відкривали б інший вхід, де є пандус, додають насамкінець відвідувачі соцустанови. Упродовж теми практично далі. З 1 лютого у Кременчуці запрацював єдиний сервісний центр пенсійного фонду. Облаштували його у приміщенні по вулиці Велика Набережна, 9. Саме за вказаною адресою відтепер працюють і фахівці автозаводського відділу пенсійного фонду. Нагадаємо, раніше для роботи відділу винаймали приміщення по проспекту Полтавському, тож мешканці Молодіжного вже оцінили не лише нову залу очікування, але й новий маршрут. Подробиці далі. Під одним дахом у відремонтованому приміщенні Кременчуцького об'єднаного управління Пенсійного фонду України відтепер працюють усі відділи обслуговування громадян Кременчука та району. Для відвідувачів – зона очікування, для фахівців – дві просторих зали для роботи. Графік прийому не змінився, але карантин продовжує визначати формат спілкування. Ми приймаємо з 8 до 17 години, як і раніше. Попередній запис можна здійснити на веб-порталі Пенсійного фонду в електронній черзі. А так, людей ми приймаємо за живою чергою. Поки що ми приймаємо відвідувачів
з урахуванням карантинних вимог. Тобто спеціалісти виходять до зали очікування, приймають документи, а працюють на своїх робочих місцях безпосередньо і віддають нашим відвідувачам. Як визнає керівник, внутрішня реконструкція – тільки півсправи. У пенсійному фонді мають закласти кошти і для здійснення зовнішніх трансформацій. В цьому році ми чекаємо, що будуть виділені кошти на облаштування фасаду, на облаштування крильця та стоянки для місць для інвалідів. Буде пандус облаштований відповідно до вимог. І дах буде перекриватись також, оскільки тривалий час, вже більше 15 років, саме над цим приміщенням він не ремонтувався. Загалом приблизний кошторис робіт становить близько 1,5 мільйона гривень. Однак після переїзду автозаводського відділу до єдиного офісу більше не доведеться платити за оренду. Це приміщення наше власне, ми сплачуємо лише за комунальні послуги. І якщо простори приміщення і новенький ремонт з необхідними зручностями отримують позитивні відгуки, то ось шлях до сервісного центру у мешканців молодіжного викликає нарікання. Я хочу сказати, що дуже зручно. Дуже зручно пенсіонерам. Велике спасибі за те, що Завтоський район загнали сюди на третій за насип. Це тільки це уму непостижимо, що я повинна наймати машину для того, щоб бабусю привезти сюди, щоб вона змогла підписати своїм транспортом. Вона ніяк не добереться ні тролейбусами, ні автобусами. Ми тут були. Ми вже тут були, нас ми вже привикли. З району півзаводу, з Петровки. Ну мені зручніше було. Де трикотажна фабрика була, фабрика трикотажного полотна, чим сюди їздить. Ну так, начебто умови гарні, документи прийняли, ну як будуть обробляти, подивимося. Ми туди пішли, тут старий, нема нікого. І сіли на 3А та й доїхали. Ну, треба більше пускати транспорт. Від людей ми не один раз вже чули побажання пустити сюди комунальний транспорт, який він буде, це необхідно вирішувати з місцевою владою, оскільки скарги надходять на те, що маршрути є, але транспорт дуже малий і він потребує оплати. Якщо був би тут комунальний транспорт з молодіжного, щоб люди мали змогу добратися безкоштовно. Загалом у Кременчуці кількість отримувачів пенсій та допомог становить понад 60 тисяч осіб. Чергова індексація виплат має відбутися вже у березні. Було затверджено показник середньої заробітної плати для перерахунку пенсій за минулий рік. Тому ми очікуємо, що найближчим часом ті громадяни, які звертались за призначенням пенсії в цьому році, пенсії будуть перераховані з нових показників і люди отримують перераховані пенсії вже у березні. Ну, а з 1 березня, як я сказав, індексацію пенсій ми чекаємо на нормативний акт Кабінету міністрів, який визначить коефіцієнт підвищення середньої заробітної плати для перерахунку пенсії. В грошовому еквіваленті все залежить від розміру пенсії, яку людина зараз отримує. Нещодавно ми розповідали про проблеми донорства у нашому місті. Проте ми явно зачепили тільки верхівку айсберга. Які реалії маємо на сьогодні, які зміни чекають цю галузь медицини, і хто та що нам із вами буде рятувати життя у разі потреби. Завтра у випуску «Наш час» спецтема ви почуєте думку людини непересічної у цій темі. Вчора вийшла стаття в Сполучених Штатах, от іменно по боротьбі з коронавірусною інфекцією, де я соавтор. Опыт применения в Украине, в вооруженных силах. И те мои, в общем-то, разработки, которые по переливанию плазмы, вот в Западной Украине несколько центров, я с ними связан и работают. То есть я толчком был, вот как автор и как рассказывал, как первый источник. И работают по моей технологии. Переливають плазму і, в общем-то, мають хороший результат. Отже, тема донорства і крові, станції переливання і таких собі заводів, фабрик переробки. А ще кого врятує плазма з антитілами і де її таку візьмуть?
Не пропустіть, завтра наш час, спецтема о 20:40, буде цікаво. Ну і наостанок до новин спортивних. Розгромною перемогою 8-1 закінчився учора поєдинок нашого хокейного клубу «Кременчук» і білоцерківського «Білого Барсу». Шайби на будь-який смак. Про це і не тільки. Дивіться далі у короткій спортивній добірці. Матчем між хокейними клубами «Кременчук» і «Білий Барс» відкрився учора 33-й тур регулярного чемпіонату Української хокейної ліги. Поєдинок на льодовій арені «Айсберг» став ювілейною 50-ю очною грою між командами у турнірі. «Кременчук» розпочав активно і вже на 9-й хвилині першого періоду забили шайбу. А потім до середини першої третини гри містяни змогли ще тричі забити у ворота суперників. Щоб повернути свою команду у гру, головний тренер «Барсів» Костянтин Буценко навіть взяв тайм-аут, а потім змінив голкіпера. І гостям навіть вдалося скоротити відставання. Шайбу забив Артем Гребенник. У другому періоді містяни продовжили нагнітати обстановку біля воріт білоцерківців і закинути ще три шайби. Заключний період більш активними були барси, втім не змогли закинути більше жодної шайби. А от кременчужани відзначилися знов, забив нападник Дмитро Сазонов. Ну і можна сказати, традиційно завершили протистояння видовищною бійкою. Цього разу щепилися Дмитро Даниленко та Артем Добінін. У підсумку Кременчук переміг з рахунком 8-1. Ця перемога стала 25-ю для містян у цьогорічному чемпіонаті. Продовжують наші хокеїсти і власну рекордну серію. Вже 16-й матч поспіль здобувають залікові бали. Після матчу наставник кременчужан Олександр Савицький на розгромну перемогу відреагував стримано, зазначивши, його хлопці непогано зіграли в атаці і забили красиві голи. Тепер у своєму активі кременчужани мають 52 очки після 32 ігор і посідають другу сходинку у турнірній таблиці. Наступну гру Кременчук проведе на виїзді, 13 лютого зіграє із Херсонським Дніпром. Дві бронзові нагороди завоювали кременчуцькі легкоатлети на юніорському чемпіонаті України з легкої атлетики у приміщенні у Сумах. Артем Якимаха, який тренується під керівництвом тренера Юрія Шипця, посів третє місце у штовханні 5-кілограмового ядра. Його результат – 15,19 метра. Третє місце посіла і Альбіна Хоменко, що тренується під керівництвом Лідії Крамарової. У стрибках у висоту дівчина показала результат 1,65 метра. От 15-річна Анастасія Резнікова, яку до змагань готувала тренерка Вікторія Козлова, на цих змаганнях встановила одразу 5 особистих рекордів. Здобула перемогу кременчуцька команда «Крембол» і в пейнтбольних змаганнях. У Києві пройшов відкритий Кубок України «Xball 3» зимової серії. Інша команда «Крембол 2» посіла четверте місце. Новинами спортивними ми завершуємо малювати інформаційну картину дня сьогоднішнього. Ще раз нагадаю, в ефір повернулася наша інформаційна п'ятнична програма «Наш час. Спецтема». Не пропустіть, завтра о 20:40 буде цікаво. До того ж, я прощаюся, нехай щастить. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Синоптики прогнозують значне похолодання, місцями до 15 градусів морозу. 12 лютого на заході країни у Львові протягом усього дня сніжитиме, можливі сильні пориви вітру. На термометрах 13 градусів нижче нуля. І про погоду на півночі країни. У Києві дрібний ранковий сніг вдень ослабне, але ближче до вечора опади посиляться. У столиці на термометрах від 8 до 10 градусів морозу. І щодо синоптичної картини на півдні країни. В Одесі затримається суцільна хмарність, можливі короткочасні опади. Температура повітря коливатиметься у межах від мінус 5 до мінус 9 градусів. Ювелірний магазин «Султан» пропонує ексклюзивний асортимент нових колекцій, виробів ручної роботи та з натуральними каменями. Також ви можете продати своє срібло і золото за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ми не підвищуємо ціни, ми даруємо знижки. Телефон 098 043 28 82. І про погоду на сході країни. У Харкові, попри плюсову температуру вранці, вже вдень морозне повітря принесе похолодання. Дощ зміниться снігопадом. Термометри фіксуватимуть від плюс 3 до мінус 5 градусів.
У центрі країни, а саме у Полтаві, синоптики прогнозують сильні опади. Сніжитиме від самісінького ранку. На дорогах уже ледиться. На термометрах від 1 до 10 градусів морозу. І про синоптичні реалії у Кременчуці на 12 лютого і найближчі вихідні. У п'ятницю утримуватиметься похмура погода. Вранці термометри зафіксують до 8 градусів морозу, йтиме дрібний сніг. Синоптики попереджають про посилення західного вітру до 9 метрів за секунду. Вдень мороз сягне позначки мінус 9 градусів. Ближче до вечора опади припиняться. На термометрах побачимо 10 градусів морозу. У суботу, 13 лютого, від ранку небо затягнуть хмари. По обіді сипатиме дрібний сніг. Буде вітряно. На термометрах від 7 до 10 градусів морозу. У неділю, 14 лютого, на День всіх закоханих сонце визирне з-за хмар. Очікуємо на морозну, але погожу синоптичну картину, переважно без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від мінус 8 до мінус 11 градусів.